Рятувальники 2-го державного пожежно-рятувального загону невдовзі вирушать на схід до зони операції об'єднаних сил і туди поїдуть у всеозброєнні. Напередодні вони отримали бронежилети, каски та нові спальні комплекти від благодійників. Усе це власним коштом придбали депутати міськради Олександр Згіблов і Олександр Радуцький. Група «Венето» і я, як депутат міської ради, долучилися до підготовки нашої групи ДСНСа, яка виїздить в зону АТО. Ми надали нашим хлопцям подушки для всієї делегації, яка туди виїздить на ці роботи по відновленню інфраструктури, каремати, сумки, там спальні мішки. Придбав 20 бронежилетів класу 4. Фахівці подивилися, сказали, що дійсно вони підходять. Ну, вже поміряли хлопці, вони комфортні, удобні. Побажав, щоб вони поверталися живими. Ну, ця допомога важлива для, ну, для кожного громадянина, і так і для нас. Ціль і мета нашого відрядження це полягає в тому, щоб провести ті роботи по відновленню тих територій, які були підвержені під час виникнення всіх бойових дій.